Вітаю глядачів «Файного ранку», ви дивитесь новини. Сьогодні рятувальники обласного відділення рятувально-водолазних робіт мають здійснити контрольний огляд водойми тернопільського пляжу «Циганка», що на Білецькій, і видати відповідний документ про перевірку. Вчора 6 рятувальників витягнули з водойми 10 мішків сміття, також виміряли глибину та встановили буйки. Таким чином водойму готували до відкриття купального сезону у Тернополі. Анастасія Чечко розповість більше. З 9:30 на пляжі «Циганка» працюють рятувальники обласного відділення рятувально-водолазних робіт. Серед них четверо водолазів. Вони чистять воду від сміття. От все одно в дохлих раках. Все одно в раках. У сміття досить багато. От, як бачите, пару куліс, бутилок битого скла, залізо всякого, патиків. Там ще одне колесо, металолому, бруківки, цегли. Для пошуку переважно використовуються очі і руки. Гідрокостюм мокрого типу, це компенсатор плавучості, загубник, через який дихається, балон, само собою, з повітрям, консоль, яка показує тиск в балоні, глибину, температуру води. На чистку водойми пляжу «Циганка» з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень, каже Тарас Дячун, заступник директора Тернопільського об'єднання парків культури і відпочинку. Офіційне відкриття сезону буде згідно рішення виконавчого комітету, тобто ми це плануємо перша, можливо, друга декада червня. Ось по підготовчих роботах ми також проведемо тут, покосимо цю територію, яка є пляжем, встановимо рятувальний пост з необхідним обладнанням. Позаду мене рятувальники на двометровій глибині встановлюють буйки протяжністю 400 метрів. Це роблять в зоні для купання, щоб позначити безпечну глибину. Запливати за буйки не можна. Бактеріологічні дослідження води з Тернопільського ставу проводитимуть працівники обласної держпродспоживслужби з наступного тижня, каже речниця служби Наталія Грисько. За її словами, раніше це зробити не давали погодні умови. Дуже сильно впливають дощі, оце болото на показники. Тому, щоб не було трошки плутанини, ми вирішили зачекати через вихідні трошечки. З понеділка спеціалісти лабораторії Держпродспоживслужби будуть відбирати воду. Міська рада чи органи місцевого самоврядування за дані дослідження не оплачують. Ми в рамках проведення моніторингових досліджень ми перекриваємо цими коштами. Анастасія Чечко, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, у Тернополі є два пляжі, де офіційно дозволено купатися. Це пляж «Циганка» на вулиці Білецькій та дальній пляж, що на вулиці Яблуневій. Чистку водойми дальнього рятувальники розпочнуть тоді, коли офіційно завершать роботи на «Циганці», каже начальник відділення рятувально-водолазних робіт області Руслан Сивак. Об 11 годині випускники трьох класів Тернопільської школи номер 3 посадять три сакури на майданчику біля школи. Таким чином вони долучаться до проекту «Еко-випускний», який для учнів 11 класів запропонувала провести міністр освіти і науки України Лілія Гриневич на своїй сторінці у Фейсбук. Метою «Еко-випускного» є відмова від повітряних кульок на святкуваннях випускних вечорів, розповіла класний керівник 11 класу цієї школи Ольга Васько. Метою цього проєкту є відмовитися від старих звичок, які шкодять нашому навколишньому середовищу, оскільки кульки, які ми випускаємо в повітря для задоволення нашого, вони опиняються далі в озерах, річках, океанах і забруднюють навколишнє середовище. Чому саме сакури? Ми вибрали таке дуже гарне дерево, символічне дерево – сакуру. Сакура складається, квіточка сакури складається з 5 пелюстків, і кожна пелюстка має свій символ. Це є відродження нації, це є удача, це є здоров'я, це є щастя, любов. І тому ми обрали саме цю квітку.
Зараз дізнаєтесь, якою буде погода. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня грозові дощі, вітер південно-східний від 2 до 3 метрів за секунду, температура повітря вночі від 15 до 17 градусів тепла, в день позначки термометрів покажуть від 17 до 22 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8 годині.